Учора стало відомо, що Леді Гага скасувала 4 концерти у рамках свого турне «Born This Way Ball» через проблеми зі здоров'ям. Як з'ясувалось, у співачки почалось запалення суглобів, причиною якого стала травма стегна, отримана під час виступів «Королеви монстрів». Більше місяця виконавиця терпіла сильний біль, проте останнім часом він став просто нестерпним. Дійшло до того, що Стефані не могла самостійно пересуватись. Як результат, епатажна співачка прийняла рішення скасувати решту концертів у своєму гастрольному графіку. За словами офіційних представників виконавиці, це пов'язане із необхідністю хірургічного втручання. Сама Леді Гага також не очікувала, що проблема виявиться настільки серйозною. У серії повідомлень, які залишила 26-річна співачка на своєму офіційному сайті, вона, зокрема, просить вибачення у своїх фанатів, додаючи, що до останнього сподівалась на поліпшення свого стану. За словами повдіви, упродовж тривалого часу вона приховувала свої страждання навіть від своєї команди, адже не хотіла нікого підводити. Рішення про скасування усіх концертів далось співачці нелегко, але іншого вибору у неї не було, оскільки відновлення після операції потребуватиме часу. При цьому промоутери гастролей Леді Гага пообіцяли усім повернути гроші за вже придбані квитки на ті шоу, які не відбудуться. Нагадаємо, масштабний світовий тур співачки на підтримку її другого студійника «Born This Way» стартував 27 квітня 2012-го і мав тривати до 20 березня цього року. Попри те, що виконавиця впродовж певного часу не зможе виходити на сцену, прихильники сподіваються, що її проблеми зі здоров'ям ніяк не вплинуть на вихід її третього альбому «Art Pop», робота над яким знаходиться на завершальному етапі. Очікується, що диск надійде в продаж уже цієї весни.